Это вот соседи, вчера орел. Надо папа, не помочь. Любов Миколаївна показує відео, як зараз виглядає її чотириповерхівка та поруч розташовані будинки в рідному місті Лиман, що на Донеччині, після чергового хаотичного артилерійського та мінометного обстрілу росіянами. В Кривому Розі живе з квітня у родичів. Виїхала з домівки буквально за півгодини зборів. Я була в ямпілі в сина. І ви знаєте, коли над головою літіли снаряди, син сказав, все, ми відсюди уїжджаємо. Ми на машину. С другами уехали. Уехали в Лиман. В Лимане у меня квартира. Приехали до Днепра. С Днепра быстренько за 5 минут на Криворожский автобус, и мы в тете Вале. Это моя тетя. Вот. И вы знаете, слава Богу, что тут стали на учет в народном доме, и все помогают. И исполком, и народный дом. А ось Ірина прийшла до волонтерського центру в пошуках сезонного одягу та взуття для себе, дітей та чоловіка. До Кривого Рогу з родиною виїхали в другій половині березня, коли тільки до їх рідної Любимівки, що на Херсонщині, зайшли ворожі війська. Чужинці одразу взяли в кільце населений пункт, але в перші дні з нього ще можна було втекти. Чим, власне, родина і скористалася. В центрі собі знайшла взуття на літо. Для себе я багато знайшла одягу, і для дітей так само. Для чоловіка, правда, особо одежі немає, ну, стараємося якось знаходимо, бо буває жарко. І... Ну, на даний момент час ми можемо і знайти тут і взуття, і одяг без питань. Є багато організацій, в яких є багато одягу, де можна іменно вибрати. Це під вечір вони зайшли, і на другий день вже ніхто нічого, всі боялися навіть кудись рипнутися. Ну, люди виходили, дивилися, бо перший раз таке всі бачили взагалі. Тут техніку, от і все. Нові криворіжці, які прибули до міста з тих регіонів України, де наразі точаться активні бойові дії та знаходяться під окупацією, можуть вільно отримати у волонтерському центрі те, в чому вони мають потребу. Одяг та взуття, постільна білизна, дитячі іграшки, візочки для прогулянок із дітьми та інше. Люба людина, яка стала переселенкою вимушеною, які потрапили в таку ситуацію, можуть приходити, ми надаємо допомогу. Ну, люди приносять, наші мешканці Кривого Рогу носять речі, взуття, дитячі іграшки. Ну, речей достатньо поки що, да. Ну, якщо є такі нормальні речі, які вони можуть поділитися з людьми, постільне дуже потрібне, бо в нас воно закінчується, ну, таке популярне. Ложки, тарілки ми видаємо, ну, це теж в Руді є в наявності. Волонтерський центр знаходиться неподалік від центрального міського ринку. Прийти і отримати сезонні предмети одягу, взуття, іграшки, засоби особистої гігієни можна кожного дня з 10 ранку до 17 години дня. Поставити уточнюючі питання ви можете за телефоном, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.